Сьогодні безкровно, на диво вікам, будується наша українська держава. Її незалежність потрібна всім нам, і ми помилятись не маємо права. Історія наша нам більш не простить, забудьмо зловісні сварки і чвари. Як зрадим країну в чужа дану мить, нам всім не минути знов Божої кари. Згадаймо, як предки боролись колись, в боях здобували і волю, і славу. Як річеньки крові за край нашлились, за рідну вітчизну, українську державу. Ой ви крути, заступіть з собою, бо прольється кров юнача цілою рікою. Шановні старшокласники, гості наші, вчителі, нація живе, поки за неї готові віддати життя хоча один герой. Сьогодні ми шануємо пам'ять не тільки героїв Крут, ми шануємо пам'ять всіх, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Герої Крут стали прикладом для наступних поколінь українців. І вони є прикладом і для сучасної молоді. Наша молодь не аполітична. Вона національно свідома. І вона показує сьогодні, що готова на самопожертву заради свободи своєї рідної землі. І ми пишаємося тим, що в Україні свідома українська молодь. Але герої виховуються на історії. Саме історія робить людину-громадянину. Тому дякуємо вам, шановні діти, що ви дали нам можливість оцю сторінку історії,
трагічно, але сьогодні прочитати заново. І десь може побачити ту паралель, про яку говорив Володимир Андрійович. Дякую, Ольга Ярославівна, вам, Надія Васильівна, Мар'яна Федорівна, Ірина Володимирівна, ну, звичайно, і Володимиру Андрійовичу за те, що дали можливість сьогодні нам ще раз звернутися до цієї сторінки. Хоча вона трагічна, але вона оптимістична, тому що не було би таких сторінок історії, не було би і перемог. Ми гартуємо свою волю, свій дух і на перемогах, і на поразках. Але приклад самопожертви, він надихає завжди, як тоді, у тому далекому 18-му, так і сьогодні. Будьмо гідними тих людей, які пішли на те, що віддали найдорожче за нашу свободу. Вічна пам'ять усім героям, які полегли в боротьбі за свободу і незалежність України. Слава героям, слава Україні! Золочів.нет